Нова справа проти колишнього режиму. Януковичу та екс-міністру юстиції Лавриновичу інкримінують захоплення влади шляхом розширення повноважень президента. Про це повідомив генеральний прокурор Юрій Луценко. Слідство вважає, що зміни до Конституції 2010 року було внесено незаконним шляхом. Януковича заочно судять і в справі про державну зраду. Сьогодні Оболонський районний суд Києва продовжив розгляд справи по суті. Новий державний адвокат Януковича попросив 3 місяці на ознайомлення зі справою, але суд скоротив цей термін до 2 тижнів.